Вітаю в ефірі програма «На варті». Спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС» та 7-го телеканалу. Про головні події тижня у житті українського війська – далі у програмі. На сході без змін. Збройні формування Російської Федерації продовжують обстрілювати позиції підрозділів об'єднаних сил, застосовуючи заборонене Мінськими домовленостями озброєння. Також ворог обстрілював наших захисників із озброєння бойових машин піхоти, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Війська протиповітряної оборони України вдосконалюють бойові навички. 9 квітня на одному з полігонів в районі проведення операції об'єднаних сил за звання кращого змагалися 5 екіпажів зенітних ракетно-гарматних комплексів «Тунгуска». Нагадаю, модернізований та додатково оснащений комплекс призначений для боротьби з літаками, гелікоптерами та безпілотниками і може знешкоджувати наземні і морські цілі. «Тунгуска» – це зенітний ракетно-гарматний комплекс близького радіусу дії. Він забезпечує протиповітряну оборону танкових і мотострілецьких частин від гелікоптерів та штурмовиків противника. Поєднання двох 30-міліметрових швидкострільних автоматів з 8 керованими зенітними ракетами дозволяє екіпажам досить ефективно боротися з гелікоптерами та літаками, які намагаються на низькій висоті атакувати сили, що знаходяться під прикриттям цих комплексів. Цього тижня на полігоні неподалік Маріуполя 5 екіпажів зенітних ракетно-гарматних комплексів з різних бригад Збройних сил України удосконалювали свої навички та змагалися у вправності знешкодження умовного противника. До виконання нормативу готові? Готові. Цей зенітний ракетно-гарматний комплекс вважається одним з швидкострільних бойових засобів. Він здійснює 85 пострілів на секунду, 5 тисяч за хвилину. Головною особливістю є те, що він може рухатись на швидкості 60 км на годину по будь-якому ґрунту і вести при цьому прицільний вогонь на відстані до 18 км та автоматично супроводжувати об'єкти на 10-кілометровому віддаленні. Автомати 30-го калібра. Повний БК снарядів, 1936 снарядів, 16 коробов по 119 снарядів, повна скорострельність 5000 в минуту. Азимут 210, Боже. Азимут 230, прийняв. Для керування машиною необхідна тривала підготовка, тож армійці постійно вдосконалюють свої навички. Ціль проведення конкурсу полягає в тому, щоб дати особовому складу практику виконання нормативів, виконання вогневих задач та проведення бойових стрільб і пусків зенітних керованих ракет. Війська ППО сухопутних військ завжди готові до виконання завдання, яке буде поставлене. Рівень підготовки з кожним днем підвищується. Їхнього досвіду вистачить для того, щоб відбити агресію сусідньої держави. За легендою змагань, над українською територією зафіксовано літаки та гелікоптери противника. Завдання – знищити. Із завданням всі екіпажі впоралися вчасно. Результат – влучення у всіх 5 команд. Вертольот знищено, пораження мішені, задача номер 11 виконана. Після перевірки бойової готовності усі зенітні ракетно-гарматні комплекси відправляються до своїх підрозділів, де й далі нестимуть бойове чергування в зоні проведення операції об'єднаних сил. Пошук і знищення техніки та живої сили ворога з повітря. В районі проведення операції об'єднаних сил на Донеччині екіпажі гелікоптерів відпрацьовували взаємодію з наземними авіанавідниками. За вправністю дій військових авіаторів та їх наземних помічників спостерігали наші кореспонденти. Під час тренувань льотчики відпрацьовують бойове застосування некерованого ракетного озброєння та гарматно-стрілецької зброї по наземних цілях. Окрема увага – взаємодії підрозділів армійської і тактичної авіації об'єднаних сил. Перед польотом ми перевіряємо наявність масел на вертольоті, рівні їх заправки, надійність всіх агрегатів, двигуни. Все було справне, відповідно, рівні.
За координатами наземних навідників, пілоти гвинтокрилів виконують завдання із знищення цілі противника. Бойовий курс 20, паралельно напроти танка летать буде маневр. Розрішаю на курс 20 бойовим маневром. Цель нашей работы заключается в том, чтобы более точно и подробно указать вертолету цель, которую он должен уничтожить. Потому что те цели, которые видны с земли, более мелкие, более незаметные. Мы должны помогать летчикам и вертолетам находить нужные цели. Мы должны проводить первоначальную отработку, первоначальный анализ на месте. После этого взаимодействовать с вертолетом. Гвинтокрили завжди працюють в парі для прикриття один одного. Завдання бойового пілота – не лише знищувати техніку і десант ворога, але й дбати про власну безпеку. Щоб ухилятись від снарядів і ракет, випущених супротивником, треба вправно маневрувати у повітрі. Микола Жданюк має вже 1000 годин нальоту. Він розповів про особливості виконання завдань. Ворог має дуже багато комплексів, які мають можливість збивати наші вертольоти. І складність – це виходи на бойовий шлях і стрільба. Це складність. І вхід з бойового шляху для того, щоб вижити після ураження цілі. Ми, використовуючи рельєф місцевості і перешкоди, ховалися від ПЗРК, в першу чергу, від зенітно-ракетних комплексів і стрілкового озброєння, яке може нас збивати. Складність тренувань полягала в тому, що вони відбувались на незнайомій для більшості військовослужбовців місцевості, тобто максимально наближено до реальних бойових умов. Втім, відпрацювання такого роду завдань вкрай необхідні, вважає військовослужбовець Збройних сил Олександр. Адже практика 5 років бойових дій на Сході це показала. Необхідно при пробиванні коридорів, як показав 14-й рік, все-таки відпрацювати спочатку авіацію, а потім пускати туди піхоту набагато легше, ніж пускати без підготовки наземні підрозділи. Я думаю, що необхідно. Весь світ живе цією тактикою. Результат таких тренувань – усі цілі уражені, а екіпаж вертольотів вчергове продемонстрував майстерність та професіоналізм. Восьмого квітня на горі Карачун біля Слов'янська відбулась зустріч командувача об'єднаних сил генерал-лейтенанта Сергія Найва з представниками засобів масової інформації, які від початку проведення операції об'єднаних сил знаходились разом із захисниками держави на передових рубежах та висвітлювали хід проведення операції об'єднаних сил. Донеччина, гора Карачун. 5 років тому, у квітні 14-го, телевежу, яка транслювала українські канали, захопили бойовики. У травні 2014-го українські військові вибили звідти окупантів. Півтора місяці наші десантники захищали цю висоту. Щоб утримати цей стратегічно важливий клаптик землі, багато хто з українських військовослужбовців пожертвував своїм життям. Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам України, які загинули, захищаючи та визволяючи рідну землю. Саме тому на цьому місці відбулась зустріч командувача об'єднаних сил із представниками українських СМІ. Запросив тих, хто вдень і вночі, у літню спеку і в зимову зиметіль, був поруч із захисниками України на передових рубежах. І щодня висвітлював новини, будні об'єднаних сил, бойові зіткнення, героїзм наших воїнів, щоденну ратну роботу з відновлення інфраструктури зруйнованого Донбасу, налагодження мирного життя. Тобто усього того, чим жили і продовжують жити об'єднані сили. Наша зустріч саме на горі Карачун не випадкова. Навесні літом 2014 року панівна висота гора Карачун над Слов'янськом була дуже важлива для нашого успіху і подальшої перемоги. Ворог чітко розумів, що володіння інформацією і засобами її передачі в умовах війни надважливо. Захід було приурочено до першої річниці проведення операції об'єднаних сил. Під час зустрічі генерал-лейтенант Сергій Наєв подякував журналістам за самовіддану роботу з висвітлення ситуації в районі ведення бойових дій на сході України. Отут зустрілися захисники України і українські журналісти.
які щодня доносять правду до українських співвітчизників та усього світу. Правду про війну. Я щиро дякую вам за вашу працю, дуже важливу і корисну. Разом ми сила, разом переможемо. Враховуючи вагомий внесок в правдиве та оперативне інформування українського суспільства та міжнародною спільнотою про перебіг операції Об'єднаних сил, командувач ООС вручив журналістам заохочувальні відзнаки та почесні грамоти. Контрбатарейний радар 1Л-220УК успішно пройшов польові випробування. Тепер українські захисники визначатимуть на відстані десятків кілометрів точне місце знаходження ворожих гармат, мінометів, реактивних систем залпового вогню, а також ракетних комплексів протиповітряної оборони та тактичних ракет. Радар бачить снаряди, а потужна цифрова система будує траєкторії їх польотів. Це дозволить у рази підвищити ефективність ведення бойових дій та за мінімальний час знищувати ворожу артилерію. Під час випробувань 1Л-220УК майже у два рази перевищив задані тактико-технічні характеристики, що було зафіксовано у протоколах державних випробувань. На основі цих протоколів найближчим часом буде складено акт державних випробувань, у якому буде рекомендовано прийняти 1Л-220УК на озброєння Збройних сил України. Продовжуємо підвищувати міць українського війська. І до життя міста. 10 квітня одесити відзначили 75-ту річницю вигнання з міста нацистських загарбників. Для Одеси це одна із найважливіших дат, тож для вшанування подвигу воїнів-переможців у Другій світовій війні 10 квітня містом було проведено ряд урочистих заходів, присвячених відзначенню ювілейної дати. Зокрема, біля стели Крила Перемоги, що на площі 10 квітня, та пам'ятника невідомому матросу і зовнішньому рейді Одеси відбулися урочисті церемонії покладання квітів. Подробиці у наступному сюжеті. Безліч квітів, ветерани, представники влади, військовослужбовці, мешканці та гості міста зібрались для вшанування пам'яті воїнів-переможців, тих, хто визволив місто під час Другої світової війни. Брали участь у церемонії рота почесної варти та одеські школярі з варти посту номер 1. Захід розпочався під музичний супровід духового оркестру Центру військово-музичного мистецтва та покладання квітів і вінків до пам'ятника невідомому матросу, що на Алеї Слави у Центральному парку культури та відпочинку. Одночасно в морі на зовнішньому рейді провели традиційну церемонію спуску на воду пам'ятного вінка та віддання військового салюту на честь героїв-захисників Одеси, з катерів Військово-морських сил та Державної прикордонної служби України. На знак спасіння душ загиблих у морських баталіях моряки спускають на воду вінок із живих квітів, як данину шани героям. Сімдесят п'ята річниця визволення рідного міста для всіх присутніх на заході світла і пам'ятна. Героїчний подвиг тих, хто віддав своє життя за батьківщину, не може бути забутим. Дата, звісно, для нас і для молодежі дуже знаменательна. Ми займаємося національним патріотичним вихованням. Місце з нами участвують як ветерани Великої Отечественної війни, Второї мірової війни, афганці, атошники. Ми місце виступаємо, ведемо національне патріотичне виховання. Это люди, которые положили сюда свои жизни ради нас, наших детей, нашего общества. Да сюда мы обязаны ходить не только в праздник, а каждый день. Згодом прилеглими вулицями площі 10 квітня розпочало святкове дійство – парад учасників фестивалю духової музики. Колони із восьмома військовими оркестрами пройшли урочистим маршем. На площі перед стелою музиканти духових оркестрів продемонстрували дефіле, а також виконували музичні композиції. Після виступу військових оркестрів відбулось традиційне покладання квітів і вінків до монументу Крила Перемоги. Сюди прийшли ветерани, представники влади та силових структур, студенти та всі, кому не байдуже це свято. Та
Також відзначили цю пам'ятну дату і в Одеській обласній регіональній організації Національної спілки журналістів України. До цього дня приурочили прийом до лав журналістської когорти нових майстрів пера та мікрофона. Хотів би привітати всіх ветеранів всім святом. Сьогодні я бачив багато людей, які приймали участь у визволенні нашого міста. Дякуємо ветеранам за їх героїчні вчинки та приклад того, як потрібно боротись за незалежність своєї країни. Пам'ять про них, героїв-визволителів, залишиться не лише на пам'ятниках і обелісках. Вона житиме в серцях кожного з нас. Міжнародний фестиваль духових оркестрів «Весняна Одеса», започаткований 2014 року, вже вшосте зібрав шанувальників духової музики. Цього року жителі і гості міста аплодували артистам 9 колективів, що були задіяні у яскравому музичному святі. Шостий рік поспіль в Одесі в рамках святкування визволення міста від нацистських окупантів відбувається міжнародний фестиваль духових оркестрів «Весняна Одеса». Справжнє свято дарували присутнім 9 військових і цивільних оркестрів. Зокрема, військовий оркестр Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного місто Львів, військової академії міста Одеса, Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, почесної варти окремого полку президента України імені Богдана Хмельницького міста Київ, оркестр Національної гвардії України, головного управління Національної поліції в Одеській області та Одеського муніципального театру духової музики імені Саліка дарували свою творчість і гості з-за кордону, а саме духовий оркестр «Образ» Королівство Бельгія і президентський оркестр Республіки Молдова місто Кишинів. Кожен з колективів представив на розсуд глядачів як інструментальні твори, так і вокально-хореографічні композиції. У рамках фестивалю оркестри виступили у різних районах Одеси, а всіх учасників разом глядачі побачили під час гала-концерту на Приморському бульварі. Для військових Одеса дуже важливе, як стратегічне місто. Цей фестиваль, коли в єдиному однострої встали наші гості з Молдови, з Бельгії, коли в єдиному однострої Збройні сили, Національна гвардія і Національна поліція, то я вважаю, це такий, знаєте, потужний позитивний меседж, що ми разом робимо ту справу, яку потрібно – створювати позитивний імідж Збройних сил України. Серед музичних творів і пісень, представлених учасниками фестивалю, були як добре знайомі, особливо одеситам, мелодії, так і твори, присвячені подіям війни, яка вже 5 років триває на сході нашої держави. Фінальна пісня «Слава Україні, героям слава», вона несе такий позитивний, не тільки позитивний, а такий патріотичний меседж. Зараз головне – вибороти незалежність. І ми також це робимо. Від 2014 року, з моменту передислокації з Севастополя Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, мешканці Одещини незмінними бурхливими оплесками зустрічають його артистів. Цього року центр виступив і в ролі співорганізатора фестивалю, і в якості учасника. Під час виступу широкому загалу була представлена чергова прем'єра. Петра Маги і Олександра Чернеги називався «Маршем морської піхоти». Він виконувався тільки під гітару колись, тому зараз його аранжирували і взяли в репертуар Центру військового музичного мистецтва. Твір був написаний на теренах Маріуполя під гітару, тому, я думаю, цей матеріал живий і правильний для наших військово-морських сил. Похмура дощова погода не стала на заваді шанувальникам музичного мистецтва, котрі протягом кількох годин нагороджували артистів щирими оплесками і вигуками «Браво!». Коли я бачу високий професіоналізм, я ніколи не можу рівнодушно це сприймати. Чудно. І діти чудові, і ці артисти, от, бачите, так стояти просто не можна.
замечательный праздник музыки, просто замечательный. Второй раз попадаю, очень нравится, очень люблю военную духовую музыку. Это грандиозный праздник, который нужно смотреть вживую. Советую всем. Міжнародний фестиваль духових оркестрів «Весняна Одеса», за словами організаторів, наступного року стане масштабнішим та відбуватиметься в іншому оновленому форматі. А ми з нетерпінням чекатимемо на продовження свята професійної виконавської майстерності. В Одесі відбулися чергові збори житлової комісії гарнізону. Основна тема зібрання – розподіл коштів, які надійшли на виплати грошової компенсації за неотримане житло. Одещина отримала 7 400 тисяч гривень на виплати військовослужбовцям грошової компенсації за неотримане житло. Звичайно, на більш ніж 3,5 тисячі осіб, які разом зі своїми сім'ями потребують покращення житлових умов та перебувають на квартирній черзі в Одеському гарнізоні, це крапля в морі. Проте кілька з них все ж зможуть реалізувати своє законне право на забезпечення житлом, в даному випадку отримавши компенсацію за нього. Загальну кількість коштів розподілили між гарнізонами області. Таким чином, на Подільський гарнізон визначено майже 813 тисяч гривень. Решта надійшла Одеському гарнізону – близько 6 мільйонів 580 тисяч гривень. Отримати таку компенсацію в Одесі зможуть всього 5 військовослужбовців, які дали згоду на отримання коштів замість належного їм житла та перебувають у гарнізонній квартирній черзі ще з 90-х років минулого століття. Мета этих сборов была определиться, визначена відсоток розподілу коштів для військовослужбовців між чергами для отримання ими житла. Також розглянулись скарги від військовослужбовців Одеського гарнізону, ну і решта питань по порядку роботи жилкомісії гарнізону. Наступним питанням засідання стало визначитись з відсотком виділення житла військовослужбовцям, які мають інвалідність першої та другої групи. Жилкомісія гарнізону определила відсоток надання квартир категорії інвалідів Збройних сил України. У нас їх порядка 95 чоловік. Розглядалось кілька варіантів. Я думаю, що при надходженні житла ця категорія буде не обіжена і буде виділятися їм житло. Окрім основних питань, які потребували погодження більшості членів гарнізонної житлової комісії, присутні обговорювали і робочі питання адаптації до нових керівних документів, розглядали скарги військовослужбовців та вносили пропозиції щодо проведення чергового засідання в більш широкому форматі, залучаючи не тільки представників квартирно-експлуатаційних органів, а й осіб, відповідальних за житловий фонд в органах військового управління, частинах та з'єднаннях, а також представників фірм-забудовників Одещини. Після Києва, Львова та Одеси – документальний фільм військового журналіста Віктора Грома «Крим. Оточені зрадою» було презентовано українському глядачеві в Маріуполі. На прем'єрний показ завітали військові, волонтери і усі ті, кого цікавить тема анексованого півострова. Чим запам'яталася стрічка і чи стало менше білих плям в історії протистояння наших військ у Криму, глядачі розповіли нашим журналістам. Маріуполь став четвертим містом після Києва, Львова та Одеси, де українські глядачі змогли побачити прем'єру стрічки. На показ прибув і сам автор, підполковник Віктор Гром, що у 2014 році в якості військового кореспондента знімав хроніки протистояння 36-ї бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України, що розташовувалась тоді поблизу селища Перевальне, і де йому довелося стати безпосереднім свідком захоплення Кримського півострова російськими окупантами. Я не думав, що це буде фільм і так далі, але так трапилось, що в мене були документальні кадри, і потім десь у відрядженнях службових я зустрічав людей безпосередньо, з якими був. Тоді в Перевальному записував їх. Ось, і от зараз пазли склалися. Серед глядачів, переважно військовослужбовців, були і свідки тих подій. Вони знову побачили, як саме відбувалося захоплення та блокування військової частини військ берегової оборони військово-морських сил, обличчя тих, хто зрадив Україні, і тих, хто залишився вірним військовій присязі. Начебто я повернулася в 14-й рік в Крим, в свою рідну частину. Ті ж самі наші хлопці. Ті ж самі люди, які нас підтримували, цивільні, святі отці, які допомагали
кримські татари, які дуже нас підтримували. Ті ж самі зрадники, які повернулися до нас спиною. Гості прем'єрного показу вважають, цей фільм мають переглянути не лише військові, і, зокрема, командири підрозділів, а й пересічні українці. Напоминають нам о наших ошибках, які були допущені в 2014-2015 році. Він має бути, як би, учебний бути фільм для тих командирів, які повинні приймати вольові рішення для таких бойових ситуацій, які відбувалися в той час і відбувалися зараз. Переглянувши стрічку «Крим, оточені зрадою», гості показу дякують авторам і кажуть, згадувати ті події неймовірно важко, але потрібно, аби не повторювати тих самих помилок двічі. І про спорт. 13 квітня в Одесі на стадіоні «Чорноморець» відбулось відкриття групового етапу чемпіонату України з футболу серед команд Всеукраїнської футбольної ліги учасників АТО регіонального дивізіону «Південь». А у будинку офіцерів відбувся благодійний концерт. Подробиці – далі. Урочисте відкриття групового чемпіонату з футболу за сталою традицією розпочалось із привітання команд учасників, підйому державного прапору, під виконання гімну України духовим оркестром Національної гвардії України. Всеукраїнська футбольна ліга учасників АТО – це постійна, діюча та наймасштабніша в Україні програма психологічної і спортивно-оздоровчої реабілітації учасників бойових дій. Цього року у чемпіонаті беруть участь рекордна кількість команд – 88. А це близько 3000 учасників бойових дій захисників України. 12 команд, які представлені сектора безпеки і оборони, це виключно учасники бойових дій, тому що наш чемпіонат єдиний в Україні, де грають 100% учасників бойових дій. Найкраща спортивна реабілітація – ті, хто любить футбол на стадіоні з м'ячем серед своїх побратимів. Принципова боротьба на полі і дружні відносини за межами майданчика – це головний принцип наших змагань. Чемпіонат з футболу проходитиме протягом 7 місяців в 2 етапи – навесні та восени. Сезон триває з березня до жовтня у 42 містах України. 24 кращі команди вийдуть до фінальних змагань у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського, де команди будуть змагатись за кубок переможця. Красень перехідний, і команда-переможець має право отримати його на рік. З назвою на цьому кубку буде вигравлено, і рік ця команда буде тримати цей кубок в себе в військовій частині. Це все повноцінний великий футбол. Так само є виїзні матчі, є домашні матчі, тобто кожна команда їздить до себе, до своїх побратимів. От, команди в дивізіону «Південь» представлені як безпосередньо Одеської області, Миколаївської області і Херсонської області. Цього ж дня у будинку офіцерів пройшов благодійний концерт музичного гурту «Українці разом». Для зміцнення бойового духу військовослужбовців оборонного сектору, а також учасників чемпіонату з футболу. Це ще напрямок «Українці разом», наше всеукраїнське об'єднання учасників АТО «Українці разом» в підтримку захисників, зміцнення бойового духу, морально-психологічного стану наших військовослужбовців, учасників бойових дій. І було прийнято рішення, щоб поєднати дійсно це два великих свята. Ми відкрили сезон футбольної ліги і сьогодні зробимо благодійний такий концерт, захід в підтримку захисників України. Це робиться виключно для того, щоб хлопці втілити ще таку більше сподівання, надію, що ми сильні, що ми єдині, що українці разом, тому що коли українці разом, то жодні вороги, як зовнішні, так і внутрішні, нам не страшні. Музичний гурт «Українці разом» створений однодумцями. Еліон Мак – волонтерка, яка з початку війни підтримує армію та її захисників, проводить благодійні концерти. І герой Майдану, учасник бойових дій – Володимир Пастушок, офіцер 1-го добровольчого батальйону імені генерала Кульчицького. Об'єднавшись у гурт, виконують патріотичні музичні композиції. Таким був інформаційний тиждень для наших кореспондентів. Більше новин про життя українських Збройних сил шукайте на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії «Бриз» у соціальній мережі Facebook. Нехай у ваших серцях панує любов, а на нашій землі – мир. До зустрічі рівно за тиждень.